Вітаю! Зараз ми перебуваємо в арт-просторі «Український космос», який створив заслужений художник України Олег Шупляк. Тут він представив живопис і навіть скульптури. Отож, пане Олеже, розкажіть нам, як виникла ідея створення українського космосу саме в Бережанському замку? Чому саме тут? Ідея, як кажуть, витала в повітрі вже давно, але, як кажуть, мали зійти зорі, люди, щоб оцей проект можна було втілити. Я представляю тут свій цикл «Український космос», але це спільний проект з Державним історико-архітектурним заповідником міста Бережани. Мета – показати в Бережанах максимально свою творчість і таким чином привабити до нас туристів. Крім виставки, тут є воно багато архітектурою, є що подивитись у нас. Чому така назва «Український космос»? Першу роботу цієї серії я створив ще будучи студентом у 91-му році. Мене цікавила тема взаємозв'язку людини з природою, з космосом. Наше місце України в цьому світі, його культура, традиції, як формувалася з давніх давен. І, відповідно, я почав працювати в цій серії, цікавився народною астрономією, як люди, що вони бачили на небі, в зорях, наші предки. Назбиралось більше 100 робіт цієї серії. Вона експонувалась і в Україні, і за рубежем. Я тут, ну, як би сказати, виступив ще в трошки незвичному для себе амплуа, як організатор арт-простору. Тобто, що ми мали на початку? Руїни, завалені всяким хламом. І з одного боку, і з другого боку десь мій живопис. Це треба було поєднати, адаптувати роботи до інтер'єру і навіть інтер'єр до деяких робіт. Що вам вдалося дослідити, от пишучи картини «Український космос»? Ця тема, вона з одного боку ніби досліджена, але вона така десь в якихось наукових роботах, невеличких таких тиражах виходило, а от в мистецтві вона взагалі майже не показана. Я хотів показати це через художні образи. Крім того, звичайно, що в часи радянські це десь так затиралось, бо це показує нашу дуже древню історію. Люди, які жили тут, наші предки на цій землі, вони були здебільшого хліборобами. Вирощували зерно, пасли худобу. І їхнє життя напряму залежало від знань хоча б примітивних астрономічних. Все, що вони бачили в зорях, вони переносили з свого земного життя, побуту. І вони бачили там, де, наприклад, пояс Оріона – це плуг вони бачили. Сузір'я Касіопеї – це борона. І віз, великий віз, і малий віз. Полярна зоря – це кіл, довкола якого все крутиться. Тому що, як навіть кажуть, ні кола, ні двора. Тобто, от, забив кілок, вже починається якась господарка, довкола якої вже все починає працювати. І от на цю тему по кожному сузір'ю в мене є, відповідно, робота. Наприклад, куття в Макітрі, застосований прийом мапінгу. В Бережанах це точно вперше. Вона демонструє теж оцей кругообіг, циклічність, рух галактик, як і в Макітрі, скажімо, теж йде такий круговорот. Скільки часу знадобилося від самого задуму і до реалізації проєкту? Близько 3 місяців працювали, але дуже інтенсивно. Так як живопису у мене багато, але сама архітектоніка інтер'єру, ці залишки старовинних мурів, які не можна якби руйнувати і переміщувати, їх треба було залишити в такому стані, як вони є. Тут працював реставратор разом з нами. Тобто я не міг довільно змінювати все, що я захочу. Тому я зробив спеціально для цього залу десь близько 20 скульптур. Звернувся я знову ж таки до трипільської тематики, яка мені цікава. І мене вразила їх пластика. Я побачив вираз обличчя, який в глині зафіксований 5- чи 6-тисячолітньої давності, як людина дивиться вверх і з подивом. Тобто наші предки, вони дивились в небо з тим же ж трепетом, з такою містикою в цю велику таїну. І в них виникали, по суті, ті ж самі думки, що і в нас. Ми бачимо це по мистецтву, яке вони залишили. Я взяв за основу антропоморфні фігурки, які залишилися на розписах кераміки. На мою думку, це абсолютно сучасні речі, які ми можемо назвати модерновими, які можна просто... Я їх просто не повністю копіював, а, звичайно, моя інтерпретація, стилізував, і це можна, от вона виглядає як сучасна скульптура. Як вдається вам зображати картини таким чином, що дивишся з одного боку, бачиш одне, відходиш трошки далі, бачиш зовсім інше? Це інша серія, вона називається «Двовзори», тобто де поєднані два змісти в одній картині. Скульптура за основу взятий талісман з печери Вертеба, Борщівського району на Тернопільщині, добре відому. І там, на мою думку, вперше в історії було втілено оцей прийом двовзорів. Тобто поєднати два змісти в одній формі. Там голова бика, чоловіче начало, і теж проглядається форма жіночої фігури богині родючості. Я вважаю себе продовжувачем цих традицій, можна сказати. Тому це вперше ніхто не може показати, похвалитись отакою скульптурою такої древності. Чи всім вдається прочитати те, що ви хочете сказати тою картиною? Чи є випадки такі, що до вас, не знаю, звертаються люди і запитують, а от що ви хотіли цим донести? По-різному. Це залежить від того, наскільки глядач підготовлений, наскільки він цікавиться там історією чи мистецтвом. Тому тут дуже по-різному буває. В арт-просторі представлена монети, також, зокрема, монета 5 гривень визнана найкращою монетою в світі в 23-му році. Поділіться враженнями, чи є тут картини, оригінали, з яких малювали ці монети? Тут вона представлена і в двох екземплярах, аверс, реверс можуть глядачі оглянути, і представлені роботи, які лягли якби в основу сюжету. Це, взагалі, перша моя робота в нумізматиці, до цього я не пробував. І навіть на початках, коли запропонували взяти участь в конкурсі, я навіть хотів відмовитись. Але спробував, і я задоволений тим, що монета здобула, це вперше в історії, вона, українська монета стала такою, здобула таку високу нагороду. І я тішусь тим, що це якби саме зараз, це коли нам потрібно це. Не мені особисто, а взагалі люди, я бачив по відгуках, по тому, як люди реагували на це, як тішились, що все ж таки нас бачать в світі. Ми в цьому плані навіть кращі. Хочу запитатися трошки про інший проєкт «Очі війни». Розкажіть трошки детальніше про нього. Це окрема серія «Очі війни». І, крім того, ще ряд живописних робіт, плакатів, і політична карикатура і так далі. Тобто від початку війни я паралельно ще цю тему теж не залишаю, бо тому що вона зараз важлива, актуальна. Намагаюсь, щоб це було актуально. Це нелегко, непросто, але якась подія, на нього відгукнутися треба негайно, протягом доби, тому що далі вона вже просто не актуальна. Ваші виставки експонувалися за межами України в багатьох містах, зокрема і в Парижі, і в Мадриді. Як після початку повномасштабної війни, чи збільшилася, чи зменшилася увага до вашої творчості, зокрема з-за кордону? Я особисто брав участь в декількох благодійних проєктах, в тому числі аукціоні в Люксембургу, де картини я віддав на продажу, щоб кошти пішли там на потреби наших воїнів. Було два проекти, на якому я був присутній, і декілька, які я був так би онлайн-зв'язок. Ніколи не відмовляюсь, якщо я бачу, що я можу таким чином з одного боку і матеріально допомогти, з іншого боку, це важливо завжди нагадувати про Україну. Над чим працюєте зараз? За цей період теж накопичилось багато таких думок, ідей, які треба буде втілювати. Вони, може, і не пов'язані з цим проєктом, але тобто роботи є багато. В мене так, я собі планів спеціально ніколи не складаю, але без роботи я ніколи не залишаюсь. Ми говорили там в порівнянні до початку війни і тепер, чи збільшилася кількість, якась увага більше до мистецтва вашого? Мені важко сказати. І до війни в мене було багато виставок і зарубіжних, і пропозицій, ну, не тільки з української діаспори, але і, наприклад, і французи, був там на фестивалі, мене запрошували. Потім активність впала через ковід. А потім вже, відповідно, війна теж перекреслила, мала бути велика виставка і в Києві до річниці Незалежності. Ну, бачите, все змінюється. Війна перекреслила багато планів багатьох людей. Це не страшно. Аби тільки ми перемогли, оце головне. А творчі плани, вони завжди будуть зреалізовані так чи інакше. Дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з заслуженим художником України Олегом Шупляком. Бережіть себе. На все добре.